Що таке для вас багато грошей? Ну, це так, щоб одразу купити квартиру, машину, будинок. Можливо. Але для наших депутатів багато грошей – це не сума, а вага, якою вони міряють свою готівку. Наприклад, у Петра Порошенка вдома лише в гривнях зберігається 1,5 тонни грошей. А от яка вага його доларів – дивіться вже в сюжеті. В новорічну ніч із зверненням до народу вийшов 5-й президент Петро Порошенко. Попри святкову атмосферу навколо, говорили і про сумне. 20-й рік добряче нас потріпав. А от за 2 тижні до цього його дружина в статусі новообраного депутата Київської міської ради подала свою першу фінансову декларацію. Де серед численних пунктів виявилось, родина Порошенків тримає вдома майже 48 мільйонів доларів готівкою. Для розуміння, вага 1 мільйона доларів США купюрами по 100 доларів сягає близько 10 кілограм. Отже, родина екс-президента може тримати вдома близько 0,5 тонни доларових банкнот. Справедливості заради в сімейному палаці в Козині є де їх зберігати. Водночас в українському політикумі з'явилась нова тенденція – зберігати кревні вдома і готівкою. Оскільки ці люди тримають ці кошти під матрасом, є ризики говорити про те, що ці кошти мають нелегальне походження, отримані не зовсім законним чином, і їх просто неможливо покласти на банківський рахунок. Мільйон доларів готівкою плюс 200 тисяч євро готівки тримає вдома народний депутат Давид Арахамія. Його колега, депутат Юрій Корявченков, тримає вдома 100 тисяч доларів. Їх колега по фракції Олег Воронько зберігає вдома майже 3 мільйони доларів. Мільйон євро, а також франки і шекелі. Все це готівкою. Зазвичай це відбувається тоді, коли людина не довіряє існуючій фінансовій системі чи фінансовим інституціям. Економісти кажуть, посадовці зберігають гроші вдома так само, як і більшість українців. Ті люди, які зберігають тонни доларів і гривень у себе вдома під матрасом, не мають морального права управляти фінансовою системою держави і банківською системою, оскільки, по-перше, вони не довіряють банківській системі, якщо вони не розміщують кошти в українських банках. Водночас серйозні суми в деклараціях ще зовсім не означає, що вони є насправді. Уповноважені особи на підприємствах, установах, міністерствах повинні створити комісії і перевірити, чи є ці кошти, чи вони відсутні. Вписуючи десятки, сотні тисяч, а то й мільйони готівкою, дехто таким чином може просто узаконювати свої статки. Це є таким собі дзвіночком для органів фінансового моніторингу перевірити, якщо тонни коштів зберігаються в окремих якихось приміщеннях, просто цілі кімнати для цього призначені, то органи фінансового моніторингу мали би перевірити легальність походження таких коштів, чи не вкрадені вони у людей. Водночас гроші під матрацом, якщо для власної душі спокій, то не завжди безпечно. Наприкінці грудня у своєму домі був пограбований, а потім сильно побитий мер міста Броварищу під Києвом. Злодії, за його словами, забрали всі заощадження, а це близько 10 тисяч доларів. Однак таких коштів у декларації броварського мера немає. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.